Мадрид висунув новий ультиматум уряду Каталонії. Вимагає до четверга визначитися зі статусом регіону. Від президента краю Карлоса Пучдемона чекають чіткої відповіді, була проголошена незалежність чи ні. У Каталонії вже почалися арешти лідерів сепаратистських організацій. Більше у сюжеті. Термін першого мадридського ультиматуму для Каталонії сплив іще напередодні. Втім, у Барселоні із відповіддю щодо незалежності не поспішають. Президент регіону Карлес Пучдемон так і не зміг чітко заявити, чи проголосила все-таки Каталонія незалежність за результатами референдуму. Натомість місцеві ЗМІ повідомили, що Пучдемон надіслав листа іспанському прем'єр-міністру Мар'яно Рахою із проханням у наступні два місяці розпочати діалог. Важливо, щоб хтось проявив ініціативу, і сторони зрештою почали спілкуватися. Гадаю, що у нашого президента немає іншого виходу. Він не може відкинути проголошення незалежності, як того вимагає іспанський уряд. Це означало б зраду 2 чи 3 мільйонів, які проголосували за це на референдумі 1 жовтня. Вести діалог завжди добре. Якщо ж його не відбувається, тоді ми маємо проголосити незалежність. Інакше все буде дарма, і ми нічого не отримаємо. Я думаю, що цим листом Пучдемон непомітно намагається домогтися помилування. Мадрид така невизначеність не влаштовує. Іспанський уряд висунув Пучдемону новий ультиматум. До четверга відкликати декларацію про незалежність. Хоча за каталонськими законами це мав би зробити весь парламент. Віце-прем'єр Іспанії зазначила, що в уряді не виключають діалогу з Каталонією. Але він має відбуватися у межах закону з максимальною ясністю. Було не так уже й складно сказати так чи ні. Натомість ми маємо ситуацію з навмисною плутаниною. Тому вже до 10 ранку, 19 жовтня, Пучдемон має все виправити та внести ясність, надавши чітку відповідь. Водночас прем'єр-міністр Іспанії Мар'яно Рахой попередив Пучдемона, що у разі офіційного проголошення регіоном незалежності Мадрид скористається 155-ю статтею Конституції. Вона передбачає призупинення автономії регіону та запровадження прямого керування іспанського уряду. Напередодні Національно-судова палата Іспанії дозволила заарештувати 2 лідерів сепаратистських організацій. Їх звинувачують у закликах до бунту. На час слідства обидва перебуватимуть за ґратами. Ми вважаємо це політичним рішенням. Ми не розуміємо, як таке може відбуватись у демократичній Європі у 21 столітті. Як ми до такого дійшли? На знак протесту під будівлею каталонського уряду в Барселоні зібралися зо 200 мітингувальників. Вони вимагали звільнити затриманих. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».